Щойно з поїздки і одразу до міської ради. Волонтери, повернувшись зі сходу, поспішають виконати побажання вояків – передати громаді прапор з підписами тих, хто зараз стоїть на сторожі спокою українців. Передати вам вітання, передати цей прапор від хлопців наших, які знаходяться зараз на сході. Дуже багато хлопців з нашого району, з нашого ОТГ, з других ОТГ. Тут вони навіть поставили підписи. Вітання вам, нашій громаді. Велика подяка за те, що допомогли нам з усім. Окрім прапора, привезеного з передової, волонтери передали очільнику Надвірнянської громади Зіновію Андрійовичу так званий пам'ятний осколок та гільзу. За допомогою наших хлопців-ветеранів, які поїхали на передову і передали великодні кошики, в першу чергу хочу їм подякувати за те, що вони відвідали наших хлопців на передовій і живі, здорові, неушкоджені повернулися. Слава Богу, що все сталося так, що хлопці відчули великодні свята і отримали ті великодні подарунки від нашої громади. Символом герба Надвірної є зламаний спис. І відрадно те, що хлопці, які підписали цей прапор, це дійсно, я думаю, що незабаром війна закінчиться і зламаний спис буде в історії нашої держави як період, коли ми вистояли свою незалежність. На синьо-жовтому полотнищі імена та позивні бійців 128-ї, 10-ї, 93-ї бригад. Хлопці з Гаврилівки, Лоєви, Надвірної та з усіх куточків України. Учасник бойових дій, волонтер Василь Білоус розповідає, змогли передати приємні гостинці багатьом воїнам. Найбільше, що, як кажуть, надихає і найбільше, що зрушує таку свідомість, це оце символічне. Символічне, таке як Різдво, як Пасха. І коли приїжджають перше в якості волонтера, дивлюся на хлопців, яких сльози на очах від того, що їм дійсно передали частинку того тепла. Тепла домашньої Пасхи. Поїхали ми цього разу досить такий великий відрізок фронту. Це була 10-та бригада в районі Торецька, це 72-га бригада в районі Авдіївки, це 43-я артилерійська бригада, це 128-ма бригада в районі Гранітного, 93-я бригада в районі Гранітного, 14-та бригада. Тобто відрізок фронту – це десь так в співвідношенні. Відсотків 20 всієї лінії фронту. Прапор із зони АТО – це солдатська подяка людям за турботу і постійну допомогу. Волонтери кажуть, хлопці на фронті щиро радіють переданим речам, харчам та всьому необхідному. Вражає цьогорічна масштабність зібраного. Хотів доєднатися до слів подяки нашим хлопцям насамперед тим, що знаходяться на фронті. Також хочеться подякувати керівництву нашої громади Зіновому Мирославовичу, Ярославу Володимировичу за всебічну підтримку від дня створення громадської організації. Постійно була від них допомога, сприяли нашому ветеранському руху. Так ця традиція продовжується до сих пір. Для Надвірнянської громади прапор з підписами українських захисників є надзвичайно цінним. Тому він вже незабаром висітиме у приміщенні адмінбудівлі на почесному місці. Свої подяки військовим на фронті висловили представники місцевої влади. Зокрема, заступник міського голови, керівники та представники відділів. Низький уклін за ту роботу, яку ви зробили, тому що це праця, яка починалася по крупинках від збору, закінчуючи дорогою, закінчуючи спілкуванням, назад вернутися. Ми дякуємо за те, що ми, будучи тут, маємо змогу працювати, бути в теплих кабінетах, бути з родиною тільки завдяки тим хлопцям, які є там напередку. Подальшу підтримку стилу для захисників і надалі обіцяє міський голова Зіновій Андрійович. Важливу роль у час, коли в Україні триває війна, відіграють благодійна організація «Свобода, гідність, перемога» та Центр надання допомоги учасникам АТО. Найбільше хочу подякувати тим хлопцям, які зараз знаходяться там, на сході, де відбувається російсько-українська війна. Подякувати за те, що ви захищаєте нас тут і даєте нам можливість допомагати вам, допомагати збирати кошти, допомагати збирати отакі великодні кошики, подякувати вам за мирне небо. А вже після передачі прапора – спільна світлина та побажання для українських захисників повернутися додому живими і здоровими. З перемогою!